спокій, мир душі, як часто він дає. З любов'ю він великою спішить допомогти. Коли є у біді душа, не дай загинути. О, Дух Святий, я дякую тобі. Вогнем святим палай, душі живи в ній. Сльозами гіркими сповняється душа, то слово втіхи спокою він дати поспіша. О, Дух Святий, я дякую тобі, вогнем святим палай, в душі живи в ній і гори. О, Дух Святий, небесний посланець, і день, і ніч працюєш ти, щоб дать душі вінець. О, Дух Святий, небесний посланець, і день, і ніч працюєш ти, щоб дать душі вінець. Коли душа зневірена і дуже тяжко їй, як батько рідний, Дух Святий несе тепло й спокій. Немає друга кращого душі тут на землі. Незмінний завжди лиш один Господній Дух Святий. О, Дух Святий, я дякую тобі. Вогнем святим палай, душі живи в ній і гори. О, Дух Святий, небесний посланець, і день, і ніч працюєш ти, щоб дать душі вінець. О, Дух Святий, небесний посланець, і день, і ніч працюєш ти, щоб дать душі вінець.